30 мільйонів гривень держсубвенції отримала Олександрія на ремонти доріг. Це дало можливість розпочати реконструкцію вулиці Володимирської. Аби реалізувати всі проєкти щодо відновлення дорожнього покриття, додатково з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Олександрійська громада продовжує активно допомагати нашим оборонцям та родинам загиблих. Нещодавно на Сіцілі було виділено понад 6 мільйонів гривень з міського бюджету. Також військовим передали обладнання, яке передбали за донати олександрійців, зібрані у День міста. На найближчі сесії планують знову виділити 1,5 мільйона гривень силам оборони і 1 мільйон на лікування та харчування поранених військовослужбовців. Попереднє погодження вже надав виконком. Для міста пріоритетом номер один, інвестицією номер один є інвестиція в перемогу України. А інвестиція в перемогу України – це інвестиція в наші Збройні Сили України. За останні 2 місяці наше місто з бюджету або підприємці нашого міста, всі олександрійці, інвестуємо в перемогу вже майже 10 мільйонів гривень. Виконавчий комітет також запропонував міськраді погодити будівництво індустріального парку «Стан Інвест» на території заводу «Віра-сервіс Інтермаш». З пропозицією щодо будівництва до міської ради звернувся інвестор. Реалізація не передбачає додаткових витрат з бюджету будь-якого рівня, з нашого в тому числі. Тобто інвестор сам планує вкласти кошти в реалізацію створення індустріального парку у розмірі 1 мільярд 39 мільйонів. Термін його створення 30 років, як передбачено законодавством. Площа земельної ділянки 11,5 гектар. Це територія теперішнього підприємства «Віра-сервіс Інтермаш». Планує інвестор створити 580 робочих місць.